Ну, дивіться, Герман Галущенко буде зараз розповідати все, що завгодно, але питання дійсно до процесуальних дій. Про що саме мова? 4 місяці тому вибухнув Міндічей. 4 місяці тому Герман Галущенко мав отримати підозру. Не міг отримати, а мав отримати, згідно тому, що ми чули. Більше того, за 4 місяці ж нічого не змінилося. Більше того, всі ті ж докази та доказова база, яка була у НАБУ і САП, вона залишилася. Тому тут питання, чому раніше йому не дали підозру? Які були домовленості з Офісом Президента і про що саме? І чи зроблять висновки в НАБУ і САП, і ми побачимо підозру для Андрія Єрмака не тоді, коли він буде намагатися виїхати за кордон, а раніше, бо обшук в нього вже був. Тут ще є декілька моментів. Дивіться, те, що НАБУ і САП могли дійсно раніше виписати йому підозру, це зрозуміло. Тоді би був суд, накладене було б обмеження на виїзд, і з вирогідністю 99% він би отримав запобіжний засіб. Це могло бути там, ну не знаю, все що завгодно, від домашнього арешту до застави, але б це було. І тоді виїжджати за кордон він би не зміг. А тут він виїжджав на законних підставах. Тому в мене питання, хто йому надав таку можливість виїжджати? Це перше. Кажучи, як багатодітний батько, не в тому питання, навіть не в документах. Чому раніше йому нічого не видавали як підозру? І ще один дуже цікавий момент. Дивіться, на це звернули увагу декілька журналістів на офрекі з представниками НАБУ і САП. Вони запитали, а чому таке відчуття, що на цих плівках відсутнє взагалі прізвище Зеленський? Таке відчуття, що його вирізали з цих плівок. І тому дуже хочеться почути повну версію, тому що деякі добрі люди з антикорупційних органів підтверджують, що прізвище там звучить. Більше того, коли Шугармен, він же Цукерман, несе гроші 1,6 мільйона, якщо я не помиляюсь, картині, то це класична російська, якби так, російське визначення портрета. Портрет – це президент. То куди ж він ніс тоді ці 1,6 мільйона? Багато запитань з'являється. І ще останнє. Розумієте, зараз буде розповідати Галущенко про все, що завгодно. Але дійсно він не може пояснити гроші, він не може пояснити, за які гроші він оплачував життя і навчання свого сина в Швейцарії. Він багато що не може пояснити. І тут головне зрозуміти навіть не те, що він буде пояснювати, а як зможе довести його провину, яка доказова база у НАБУ і САП. Сподіваюся, що вона 100% і справа не розвалиться. Ну, можливо, йому і треба було цих 4 місяці для того, аби зібрати, як то кажуть, залізобетонні докази, але ж, будемо спостерігати. В силу того... Єдине, що, пані, маленьке уточнення. Я хочу вам нагадати і всім нашим глядачам, що не зміг би Галущенко бути на цій посаді, якщо б його не погодив Зеленський разом з Єрмаком. Так само, якщо б вони не погодили його співпрацю з Міндічем. Але все це погодження говорить тільки про одне, що було створено незаконне злочинне угруповання, яке і діяло в енергоатомі, і призвело до втрат України 4,5 мільярди гривень. Тут головне, щоб ці гроші ще повернули, а не тільки покарали цих мерзотників. З огляду на те, що ви проводите паралелі між топ-посадовцями нашої держави і Германом Галущенко, наскільки висока ймовірність, що справді зараз його будуть намагатися максимально там відкупити, повпливати на рішення суду для того, аби змінити якийсь запобіжний захід, про який просять прокурори, тільки для того, аби він не став свідчити стосовно інших фігурантів цієї справи? Давайте так. Давно ходили слухи, чутки про те, що НАБУ не атакує дуже близьких людей до Офісу Президента, наприклад, Єрмака і Галущенка, а СБУ не підалює теми, які в них є, і справи проти Кривоноса, очільника НАБУ, і Кравченка, очільника Генпрокуратури. Ні. Я зрозуміла. Так.
це інша історія. І це була стара домовленість. Але коли НАБУ побачило, що виїжджає з України Галущенко, вони розуміли, який буде розголос, який буде скандал. Тому що, тут, скажімо так, такий ляпас, який би НАБУ втратило остаточно довіру суспільства. Тому вони прийняли таке рішення. Чи вистачає в недоказової бази? Ще раз кажу, я дуже хочу сподіватися, що доказової бази буде вистачати. Бо мені трохи вже набридли всі ці історії, коли з'ясовується потім, що там якісь процесуальні дії були неправильно зроблені, якісь документів немає, ще щось. Наприклад, сьогодні з'явилася ще одна інформація, що по колишньому очільнику департаменту кібербезпеки СБУ нарешті Вітюку теж закінчена справа, і вона переходить до судового розгляду. Подивимось, бо це ж як-не-як улюбленець все ж таки Татарова. Тому подивимось, як і ця справа буде йти. Чи справді цю справу, яка стосується Галущенка і загалом розслідування МІДАС, можуть затягувати роками? Якщо так, то кому це може бути вигідно? І чи може щось змінитися, якщо раптом у повітрі дедалі активніше запахне виборами? Дивіться, те, що вибори активізують ці процеси, це 100%. Тому що багато хто буде думати з правоохоронців про своє майбутнє. І вони забудуть свої зобов'язання, саме особисті зобов'язання перед якимись особами, і почнуть казати правду, почнуть розповідати багато що цікавого. Ми це бачили вже неодноразово. Кожен раз на виборах правоохоронці, а я б сказав, скоріше, правопохоронці, рятують свої кар'єри. І я з деякими з ними казав, вони кажуть, десь влада змінюється, ми залишаємось. Це головний принцип великої кількості представників силових структур. Тому так, може бути дуже інтенсивний розгляд. Але те, що ця влада буде намагати гальмувати як тільки може, тому що це пряма загроза для неї, це без заперечень. І ще один момент. Треба не забувати, що є інформація, яка не лише у НАБУ і САП. Є інформація про корупційні дії у наших партнерів. І тут теж може це бути використано як елемент тиску на нашу владу. А це велика небезпека для України. Бо коли, наприклад, президент спочатку заявляє, що ніколи в житті України не підпише угоду про корисні копалини без гарантій Сполучених Штатів, безпекових гарантій, а потім приїжджає якась людина зі Сполучених Штатів, показує декілька тек, після чого Зеленський каже, підписуємо, все нормально, відправляємо Свириденко і підписуємо. І нагибають парламент, щоб вони проголосували, не знаючи, за що вони голосують. То це говорить, що якийсь компромат є і у партнерів. І це дуже погано, коли щось приймається під тиском компромата, а не в інтересах держави. Чи справді можна розраховувати чи прогнозувати, що Галущенко можуть оголосити підозру у державній зраді за його зв'язки із Андрієм Деркачем, зрадником, який втік до Російської Федерації? Те, що Галущенко, Котін і інше, це люди з обоїми Деркача, говорилося в моїй програмі, там в мене були експерти, які розповідали, і всі це знають. Це ж не є таємниця, це секрет Полішинеля. Але довести це дуже важко. Якщо буде доказова база у СБУ, тоді може бути. Інакше я маю сумніви. І тут же ще питання в тому, щоб довести саме шкоду. Хоча двушечка на Москву, про яку не варто забувати на плівках, яка присутня, це вже держзрада, бо передача грошей на територію країни-агресора, країни-ворога – це державна зрада 100%. Дякую вам, пане Бориславе, за ваше бачення і за те, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Борислав Береза, політичний діяч, народний депутат 8-го скликання, екс-військовий ЗСУ, був із нами на зв'язку.